Петро та Олесь знаходяться в ситуації цькування. Є компанія підлітків, яка над ними знущається. В них відбирають зошити та книжки, псують їх, в їдальні їм бруднять речі, час від часу б'ють. Одного разу Олеся штовхнули на сходах. Він упав і зламав ногу. Батьки звернулися до адміністрації школи і попросили розібратися в ситуації. Вони вимагали компенсацію за лікування Олеся. Батьки кривника відмовились від розмови і сказали, що Олесь сам винен. Батьки Олеся подали заяву в поліцію. Там заяву прийняли, але сказали, що найімовірніше компенсацію не вдасться отримати, бракує доказів. Оксана намагалася вкоротити собі віку та випила оцту. Але її вчасно врятували. Вона знаходиться в лікарні. Тепер їй потрібне тривале лікування та психологічна допомога. Вона два роки була жертвою кібербулінгу та цькування в школі. Батьки Оксани забрали доньку зі школи і заборонили їй користуватися інтернетом. В поліцію заяву батьки не подавали. Як запобігати таким ситуаціям та зробити так, щоб кривдники були покарані, а в дітей не складалося уявлення, що злочини можуть лишатися безкарними? І вчителі, і батьки повинні знати процедуру документування правопорушень в школі. Зазвичай діти, а особливо хлопці, не бажають розповідати про те, як їх цькують, тому має бути спосіб передавати інформацію про знущання анонімно. Звичайно, необхідно провести ґрунтовну роботу з батьківським комітетом, викладацьким складом та дітьми, розповісти, що булінг можна припинити і покарати кривника, але для цього потрібні докази злочинів. Документування можуть займатися батьки і вчителі. Доказами можуть бути свідчення учасників ситуації, в тому числі спостерігачів, але дітям необхідно забезпечити анонімність і безпеку. В ситуації псування речей необхідно збирати та зберігати такі речі, наприклад, зберегти зіпсований підручник, на якому написані образливі слова. Зіпсований одяг слід сфотографувати та, за необхідності, зберегти в такому вигляді. Якщо дитина має забої та синці, їх також слід сфотографувати та бажано зафіксувати побої у лікаря. З одного боку, кібербулінг документувати найпростіше треба зробити фотографії екрана, але з іншого боку, потрібен дозвіл дитини, тому що кібербулінг найчастіше відбувається у закритих секретних групах. При необхідності жертва булінгу може вести щоденник. Ситуації, які я описала вам на початку відео, вже відбулися. Тож, докази треба збирати постфактом, але це також можливо. У першому випадку був травмований Олесь, але в ситуації булінгу знаходився і знаходиться ще й Петро, який може давати свідчення, а робота вчителів, батьків та шкільного психолога створити для нього безпечний простір. Цій ситуації можливо не лише подати справу до суду, але й припинити цькування іншого хлопця. Друга ситуація доведення до самогубства це важкий злочин, і необхідно збирати всі докази з мережі інтернет, щоб справу передали до суду та винуватці були покарані.